СБУ викрила координатора диверсійних груп РФ на Харківщині і колаборанта, який хотів отримати посаду в окупаційній владі на Дніпропетровщині. Служба безпеки системно і методично протидіє диверсійно-підривним проявам, які супроводжують бойові дії на території України. Адже ворог використовує їх як спосіб вплинути на хід війни та настрої громадян. Так, у Харкові спецпризначенці СБУ затримали чоловіка, який координував диверсійні групи і терористичні угруповання так званих ЛДНР в регіоні. Під час затримання у нього вилучено блокнот розвідчика та блокнот старшого радіотелефоніста, що використовує армію окупантів. Крім того, у нього виявлено 5 бойових гранат, тротилові шашки із запалами та сім карт російських і білоруських операторів. Наразі він дає покази слідчим СБУ. В Одеській області СБУ у взаємодії зі спецслужбою Молдови викрила транснаціональне організоване угруповання, яке незаконно переправляло українців-призовників за кордон. Зловмисники переміщували нелегалів у Сарадський район Одещини, звідки вивозили в Молдову під виглядом депортації. А вже там передавали волонтерам як біженців. Вартість послуг сягала 10 тисяч доларів за одного призовника. У Дніпрі СБУ затримала колаборанта, який мітив на керівну посаду потенційної адміністрації окупантів. Активний у соцмережах прихильник Руського міра до часу працював на об'єкті критичної інфраструктури Дніпра та був звільнений. Він збирав для окупантів інформацію щодо працівників цього об'єкта, їх політичну орієнтованість і рівень лояльності до Росії. У Полтавській області СБУ виявила колаборантку. Уродженка Росії з самого початку війни підтримувала військові злочини окупантів, поширювала в мережі інформацію про освободітелі і агітувала за захоплення українських міст. Крім того, кіберфахівці СБУ заблокували діяльність ботоферми в регіоні. Місцевий мешканець, підтримуючи ідею рускава міра, продавав доступ до віртуальних номерів українських мобільних операторів, щоб реєструвати ботів у соцмережах. Його клієнти громадяни Росії, які через ботів поширювали панічні настрої серед українців. Вони звинувачували ЗСУ в воєнних злочинах, які здійснювала російська армія. Наразі всі вони затримані і відповідатимуть за свої дії за законом. Слава Україні!